У Кропивницькому вже другий тиждень продають новорічні дерева, торгують в кількох точках міста. Наприклад, тут Сергій разом із напарником продає сосни, ялиці та смереки, вирощені на Кіровоградщині. В асортименті має дерева на будь-який смак та ціни на різний гаманець. Продавець констатує, купують здебільшого сосни. От 400 і вище. Є там економ-варіанти, ну, людей вже грошей небагато, є по 300, є по 200. А це вже інша точка продажу. Тут торгують деревами, яким від 3 до 6 років. Плетені композиції з гілочок, ялиць та смерек коштують від 80 гривень в залежності від розміру. Ось ці вироби із Закарпаття. Дивіться, оцей рядочок буде коштувати 80 гривень. Такий рядочок буде коштувати 150 гривень. Такий рядочок буде 250 і там 250 і 500. З відкритих джерел ми дізнались, що лісівники Кіровоградщини цьогоріч виростили на продаж більше 25 тисяч сосен та 1500 ялин. В самому управлінні лісового господарства інформацію щодо точної кількості заготовлених дерев та їх вартості нам протягом тижня так і не надали. Покупці ж тим часом констатують, ціни в цьому році вищі, тож обирають маленькі дерева або гілочки. Казали, що начебто вони будуть недорогі цього року, але я дивлюсь, що вони ще дорожчі, ніж в тому. Ціни, звичайно, такі. Ну, зараз все дороге, тому дитині потрібно свято, тому для дитини візьмемо. Купувати зелені красуні слід тільки зі штрих-кодом на стовбурі. Його наявність свідчить, що дерево вирощене в лісництві спеціально для продажу, а не зрубане браконьєрами в лісі. А ввівши штрих-код з ялинки на сайті ялинка.інфо, покупець може перевірити легальність дерева та дізнатись, де саме воно вирощене. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.